Нового дня зберемо підписи проти московського патріархату. Звичайно, щоб їх... Добре, ви підписуємо, маєте, але ми не маємо паспорта, так? А це не треба паспорта? А паспорт не треба. У Тернополі волонтери впродовж тижня збирають підписи на розірвання договорів оренди споруд та земельних ділянок Почаївської лаври із Українською православною церквою Московського патріархату. Підтримали цю ініціативу понад 5 тисяч людей. І треба віддати самим першим власникам. І нема чого там москалям щось робити, щось доказувати. Найсвоїх попів забирають і вон, наїдуть в Вологду, в Томск. Омск, Челябинськ, ну, там будують храми, розвиваються. Люди наші зараз такі страхи переживають, скільки гине наших людей, ні за що, будемо так казати. От. І ходити туди, кому там молитися, кому? Це оборотні. Я рахую, наше все українське повинно бути в Україні. Я багато чув, бачив відео, як люди підтримують багато мітингів, тому я підтримую це все і рахую, що має бути лише все українське. Просвітянин із Чернігівщини Станіслав Журавель долучився до ініціативної групи зі збору підписів. Ті попи, язик не повертається назвати їх священниками, дуже нахабно себе поводять, дуже ображають українську церкву, і їм тут не місце. От і все. Тому вирішив підключитися, бо мені не байдуже, якою буде українська церква. Я не хочу, щоб кожна свічка куплена там, летіла кулею в наших хлопців. Голова Тернопільської обласної організації «Молода просвіта» Інна Макух розповідає, що це вже вдруге волонтери збирають підписи проти московського патріархату в Почаївській лаврі. Спочатку ми збирали влітку, зібрали ми 100 тисяч підписів, відправили у Верховну Раду України, але цей законопроект відхилили. Потім ми знов подавали, його відправили на переопрацювання. І тепер ми трошки переформатували наш законопроект, і він звучить як розрив договору оренди між Почаївською лаврою та московським патріархатом. За словами Інни Макух, волонтери поділилися на групи і збирають підписи в різних мікрорайонах Тернополя. Їхня мета – зібрати 100 тисяч підписів. Ми не будемо зупинятися, поки цього не відмінять, поки не розірвуть цей договір між Почаївською лаврою та московським патріархатом, поки там будуть росіяни правити, доти ми будемо з ними боротися. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.